На Черкащині люди самотужки рятують річку Рось. Мало не щоліта, там масово гине риба. Усе через відсутність течії та цвітіння водоростей. Місцева і центральна влада на проблему майже не звертають увагу. Подробиці далі. Ще 10 років тому під Корсунь на мальовничий берег Росі відпочивальники їхали звідусіль. Однак із кожним роком туристів стає дедалі менше. Адже купатися в річці неможливо через відсутність постійної течії. Водойма зеленіє ще на початку літа. Меня лично это не беспокоит, я не переживаю. Ну, конечно, смущает, но что делать? Если вона должна быть чище и лучше, то да. Аби показати, якою має бути вода в Росі, ми прямуємо човном у верхів'я Стеблівського водосховища до старого русла річки зі стрімкою течією та плавнями. Для порівняння Олександр набрав воду у склянку. Річка та сама, але різниця в пробах просто вражає. Ну, це та, що ми зверху набирали, буквально 3 кілометри звідси. От. А це вже внизу, тут, де заводі, де вона збирається і де потрібно її регулювати правильно. На цій ділянці течію регулюють дві гідроелектростанції – у Стеблеві та Корсуні. Вони накопичують воду, аби пустити через велику турбіну. У стоячій воді водорості розмножуються, а потім гинуть, опускаючись на дно і споживаючи кисень. Його рівень під Стеблівською електростанцією вже майже нульовий, а отже, задуха риби вже не за горами. Треба організувати скид також і верхньої води, щоб не накопичувалася біомаса, щоб це текло все. І треба забезпечити постійний проток. Тому що насправді оце водосховище, оця гребля, вона працює в режимі накопичення води і потім скиду. Тобто більше ніж півдоби вода в цьому місці не тече. За нормативами ГЕС має забезпечувати безперебійне скидання води у 2,5 кубометри, але вона цього не робить. Місцеві чиновники намагалися вплинути на енергетиків, зверталися до Кабміну та Мінекології. Однак відповіді не отримали. Я звідки знаю, чи його зареєстрували, чи не зареєстрували. Ми зверталися електронною поштою і ми направляли паперовий примірник. Ми зверталися до Кабінету міністрів. Відповіді ми не отримали. Не чекаючи на милість від влади, жителі району заходилися самотужки рятувати річку. Зібрали гроші і закупили хлорелу – водорость, що має витіснити з Росі іншу – синьо-зелену, і наситити річку киснем. Уже другий тиждень активісти вносять її у воду. А ще частину зібраних коштів ініціативна група з порятунку Росі планує витратити на дороге обстеження водосховища фахівцями Інституту гідробіології. Вони нададуть чіткі висновки і реальні шляхи порятунку річки. Іванна Еліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер.